Не говори, а дій. Таку тактику вибрали діти Хмельницької гімназії номер 2. Дарина Чайка та Вероніка Шевчук стали ініціаторами акції «Допоможи дитині-сироті». Зараз більше звертають на АТО і про сиріт взагалі забули. Ми кошти збирали з 5 листопада і будемо забирати скриньки 12 грудня. Гімназія номер 2 залучила до своєї акції ще декілька шкіл. Діти-ініціатори планують закупити речі першої необхідності. Ми пішли до мера, попросили дозвіл на проведення цієї акції, пішли до керуючої справи, вона нас направила до преси. Ми розставили скриньки у 14-й школі, в 30-й школі, в деяких магазинах, в Євромагії. Робити добро так просто. Завдяки дівчатам діти-сироти отримують в День Святого Миколая справжню казку. Як кожна школа, як класний керівник, я ними пишаюся. Вони ініціативні, тому що саме ось ініціатива йшла саме від них. Я сподіваюся, що в стінах нашої гімназії завдяки ось таким активним і ініціативним дітям буде проведена ще не одна акція. Віолетта Рудик, Володимир Паламар для інформаційного випуску.